Пан Сергій має інвалідність, тому пересувається на візку. Ділиться, хоч низькопідлоговий транспорт у Дніпрі є, але доїхати не можна не всюди. Звичайні таксисти часом можуть відмовити людині на візку, та у межах міста можна скористуватися соціальним таксі. Я просто слухав, що воно є. Я думаю, ну прекрасно, значить. Я можу как-то что-то сделать для себя, я и не напрягаю. А когда мне будет сложно, допустим, тогда я уже воспользуюсь. У міському центрі соціальної допомоги розповідають, таких інклюзивних машин у Дніпрі вже 5. Салон можна переобладнати, прибравши сидячі місця, а всі машини мають спеціальні підйомники. «650 человек стоит на учете. С каждым днем это 2-3 человека добавляется, становится на учет, потому что услуга социально важная для нашего города. Было решено приобрести еще один автомобиль для того, чтобы была возможность увеличить количество перевозок и увеличить количество перевозок на одного человека. То есть до сегодняшнего дня это было 3 раза в месяц. За счет 5-й машины это будет 4, а может быть 5 раз в месяц на одного человека. Пересуватися таким соціальним таксі можна лише в межах міста. Проте довезуть, наприклад, і до санаторію. Для цього потрібно написати окремого листа. Заявки просять залишати хоча б за кілька днів, а краще – за тиждень. Саме навіть велике розстояння ми заказували поїздку в Солений Лиман, допустим, в санаторій. Это вообще очень тяжело попасть туда, это как бы между городами, село практически. И туда очень тяжело попасть, если вот. Ну, также заказывали, допустим, в бассейн поездка, допустим, в поліклініку. Ольга Волкова – керівниця Центру соціальної адаптації людей з інвалідністю. Розповідає, люди часом самі соромляться чи побоюються виходити на вулицю та користуватися тими можливостями транспорту, які наразі є. Ну, люди просто, вони вже соціальне таксі. Тобто вони взагалі не соціалізуються і не виходять з дому. Соціальне таксі – це в допомогу. Там, ну, дійсно 2 рази в місяць їздять. Не бойтесь виходити, хороший транспорт, пробуйте, ребята їздять везде свободно. Щоб скористуватися соціальним таксі для людей з інвалідністю, потрібно стати на облік у міському центрі соціальної допомоги. Після подачі пакету документів вже можна користуватися послугою. Викликати таксі можна за номером, що ви бачите на своїх екранах. Владислав Яценко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.